НАТО зміцнює свої східні кордони. До 2019 року у Польщі з'являться перші американські протиракетні комплекси «Петріот». Про це заявив міністр оборони Антоні Мацаревич. А в естонському військовому містечку Тапа напередодні відкрили масштабну базу для сил Альянсу. Комплекс розташований на території площу 38 тисяч квадратних метрів. Там базуватимуться піхотні бригади оборонних сил Естонії і 1200 солдатів НАТО. Обійшлося будівництво у 43 мільйони євро.